Вітаю вас сьогодні, вівторок, 13 липня. Ви дивитесь підсумковий випуск новин із головними подіями цього дня. У студії Олег Любишкін. А у випуску будемо говорити про наступне. У Коростенському районі під завалами цегли у занедбаній будівлі знайшли загиблого 14-річного підлітка. Пораненого військовим 9-річного хлопчика гелікоптером доставили у столичну лікарню. У Житомирі під час негоди дерево впало на чоловіка, постраждалий у лікарні. Правила вступу до провідних університетів Житомирщини. Про це та інше далі більш детально. На Житомирщині із наскрізним вогнепальним пораненням у спину госпіталізували 9-річного хлопчика. Дитина отримала важкі травми внутрішніх органів. І вже сьогодні по обіді дитину гелікоптером транспортували до столичного Охматдиту для подальшого лікування. У поліції тим часом встановили причетного до трагедії. Це товариш батька хлопчика, він же діючий військовослужбовець, полковник. Що могло статися та який нині стан малюка, знає Вікторія Гнатюк. Група медиків, 20 працівників поліції, 9 рятувальників та пілоти. Усі разом вони рятують життя 9-річного хлопчика, якому вчора товариш батька вистрелив прямо у спину. Ось так приїхав погостювати і наробив біди. У момент пострілу поруч знаходилася ще одна дитина – брат-близнюк пораненого хлопчика. Він і є головним свідком. Сталося усе прямо у будинку, де проживає родина. Трапилося усе ось у цій альтанці за столом. За словами бабусі, чоловік, який гостював у них вдома, просто хотів сподобатися дітям, тож показав зброю та хотів навчити їх прийомів самозахисту. Бабуся хлопчика каже, у момент події відпочивала, тож пострілів не чула. Про усе, що сталося, дізналася від іншого онука. Той розповів, що вони гралися, і у якийсь момент дядько Сашко, так звати підозрюваного, вирішив продемонструвати хлопцям свої навички. І дядя Саша вирішив показати, як він должен його забирати. Він показав, як забирати цей пістолет, він так пригнувся, Данік. І в цей момент, коли він забрав пістолет, вийшло так, що дядя Саша вистрілив. Такі не дитячі ігри закінчилися для хлопчика наскрізним пораненням. Медики кажуть, куля влучила на рівні 12-го ребра. Є ознаки пошкодження хребта. Нині хлопчик знаходиться у медикаментозному сні на штучній вентиляції легень. Кажуть, стан стабільно важкий, однак від прогнозів на майбутнє утримуються. Органи ушкоджені шлунок, підшлункова залоза. Селезінка, кровова втрата, шлунок наскізне поранення. У поліції кажуть, спочатку підозрюваний Олександр та батько хлопчика намагалися ввести слідство в оману. Сказали, що дитину нібито поранили біля річки і ніхто нічого не бачив. Першочергова інформація від нього була та від батька, що це було на березі річки. Їм повідомили, вони нічого не бачили, як це відбувалось. Тому версія одразу практично свого підтвердження не знайшла, і ми на неї не спиралися. Саме товариш батька і привіз пораненого хлопчика до лікарні на власному авто. У цій же машині під час обшуків слідчі вилучили цілий арсенал зброї. За попередньою інформацією, підозрюваний має звання полковника та проживає у столиці. А саме автомат Калашникова, 2 штуки, пістолет Форт 17, 1, боєприпаси біля 100 одиниць, РПГ-26 – 3 штуки, РПГ-22 – 2 штуки. Також міни направленої дії. Менше ніж за добу лікарям вдалося стабілізувати дитину та підготувати до транспортування. Усе відбувалося на місцевому спортивному стадіоні «Авангард». Туди бригадою швидкої доправили пораненого. Вже далі санавіацією дитину госпіталізували у столичний Охматдит. Усі витрати на себе взяла держава. Також ще приклад, як можна дуже ефективно і дуже стислі терміни вирішувати будь-яку проблему. Навіть у нас, ми говоримо, що у нас чогось немає, щось не працює. Якщо є бажання, воно все працює і все можна вирішити. Підключились практично всі. За інформацією від поліцейських, родина благополучна. Данило та Марк, так звати братів-близнюків, мають.
мають ще двох сестричок – 14 та 7 років. У цей час дівчатка з мамою відпочивали за кордоном та терміново повернулися в Україну. Нині тривають слідчі дії. Допоки ж військовослужбовцю інкримінують статтю за умисне нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Вікторія Гнатюк, Юлія Зіткевич, телеканал СК1. У Коростенському районі Житомирської області сьогодні знайшли мертвим підлітка, якого розшукували рідні. Про це на своїй фейсбук-сторінці написав голова Коростенської районної державної адміністрації Юрій Тарасюк. За інформацією місцевого сайту «Коростень Тудей», загиблий підліток – 14-річний Даниїл Романюк. Напередодні сайт повідомляв про розшук хлопця. У поліції повідомляють, що тіло підлітка було виявлене у занедбаній будівлі. Дитина була під завалами цегли. Вечірня злива та буревій у Житомирі 12 липня наробили лиха. Уже відомо про одного постраждалого, на якого впало дерево. Травмованого чоловіка госпіталізували із численними забоями. Зокрема, дерева падали на вулиці Фещенка-Чопівського, там пошкоджена була лінія електропередач та автомобілі. А на вулиці Шевченка повалене дерево перегородило виїзд із парковки. Тимчасово у місті не працював електротранспорт. То я заставлю на собі все. Я на расслабоне, на чиле, поэтому можно сейчас пивку хуярить, качаться, а пока что на чиле, чиле, лето, лето, заебали. Із наслідками негоди боролися комунальники. Вони розчищали дерева та відновлювали електропостачання. Їм допомагали рятувальники. В результаті вчорашньої негоди, по даним на сьогоднішній день, поступило більше заявок аварій, а саме падіння дерев. І на даний час ліквідовано більше половини цих аварій. В першу чергу ліквідовувалися аварії, тобто там, де був перекритий рух електротранспорту, тобто звільнялися дороги. В другу чергу основним пріоритетом було це дерева, які впали, заподіяли шкоду автомобілям, тобто були випадки падіння дерев на автомобілі. Також дерева, які впали на електромережі, звільнялися електромережі. Потім вже дивилися по деревам, вже звільняли тротуари і пішохідні дороги. Основною причиною вчора було посилення вітру, тобто вчора всі бачили, що був буревій, посилення вітру було більше 25 метрів в секунду. При таких поривах вітру вони коріння не витримували, просто-напросто виривалися повністю з коріння. Троє дорослих та семирічна дівчинка потрапили до лікарні через дорожньо-транспортну пригоду, яка сталася під Ушомором. У селі Ришавці, неподалік місцевої водойми, водій автомобіля Ауді, 26-річний місцевий житель, рухаючись дорогою, не впорався із керуванням і допустив зіткнення із парканом. У результаті дорожньо-транспортної пригоди травми отримав водій, також пасажири, 22-річний хлопець, 33-річна жінка та 7-річна дівчинка. Усі вони місцеві жителі. Їх було доставлено до Коростенської лікарні. Нині поліцейські встановлюють усі обставини цієї події. Сьогодні близько 7 години житомирськими інспекторами патрульної поліції надійшло повідомлення, що невідомі особи протягом ночі заволоділи транспортним засобом «Хонда Пілот», який стояв припаркований поблизу будинку на проспекті Миру. Цього ж ранку близько 6 години під час здійснення контролю швидкісного режиму на автомобільному шляху «Київ-Чоп» інспектори зафіксували автомобіль «Хонда», що рухався у напрямку міста Рівне із перевищенням швидкості. Вимогу про зупинку водій транспортного засобу проігнорував. Як наслідок, патрульні поліцейські передали інформацію про даний транспортний засіб екіпажам поліції для зупинки порушника.
Надалі, під час обстеження автомобільної дороги, екіпаж патрульної поліції помітив автомобіль «Honda Pilot», що підпадав під орієнтування. Водія транспортного засобу у салоні автомобіля не було. У багажнику автомобіля патрульні знайшли номерні знаки, що підпадали під отримане від колег орієнтування про незаконне заволодіння транспортним засобом. Вже завтра розпочинається основний етап вступної кампанії – старт прийому заяв та документів. Абітурієнти зможуть подати максимум 5 заяв на бюджет, а ось претендентів на контрактну форму навчання очікує новація щодо обмеження кількості поданих заяв – до 30 включно. Які правила вступу до провідних університетів Житомирської області, дізнавалася Катерина Волкова. Літо – особливо спекотна пора для заходів вищої освіти, адже триває вступна кампанія. Основний етап стартував ще з 1 липня, а саме реєстрація вступників в електронному кабінеті. Далі у нас з 14 по 23 липня відбувається активна фаза подачі заяв на ті спеціальності і в ті університети, які обрав вступник. То він обов'язково в ці дати має подати електронні заяви. Загалом є два способи подачі заяви на вступ – в електронній та паперовій формі. Цьогоріч абітурієнти мають право вступати у вищий навчальний заклад на основі сертифікатів зовнішнього незалежного оцінювання 2018, 19, 20 та 21 років. Заяви мають право подавати по пріоритетності, 5 заяв на місця державного замовлення і 30 заяв мають право подати на місця, які можуть фінансуватися за рахунок коштів юридичних і фізичних осіб. Під час електронної реєстрації вступник зазначає такі дані – електронну пошту, пароль, номер, пін-код і рік отримання сертифікату ЗНО, серію та номер документа про повну загальну середню освіту, середній бал додатка. В кожному університеті працюють центри, які зможуть допомогти абітурієнту. Вважаю за доцільне для того, щоб зробити виважені кроки, і незалежно від того, в який університет планують подати абітурієнти заяви, прийти в консультаційний центр допомоги абітурієнту, де зможуть надати фахову консультацію по будь-якій спеціальності, по будь-якій освітній програмі будь-якого університету України. Вступна кампанія 2021 року має ряд відмінностей і для зарахування на магістратуру. Єдиний вступний іспит з іноземної мови тепер став обов'язковим для всіх спеціальностей. А абітурієнти, які вступають на основі диплому спеціаліста, мають певні переваги. Ті, які мають вже диплом спеціаліста, це закінчення вищої освіти раніше, да, такий був формат. На сьогодні навіть у них є пріоритет, вони можуть іти на магістратуру, здаючи вступні випробування у нас в університеті. То не потрібно додатково було здавати англійську мову як ЕВІ. Законом про вищу освіту не заборонено вступати і на дві спеціальності в один або різні заклади вищої освіти одночасно. Однак в такому випадку абітурієнт обов'язково має попередити працівника приймальної комісії. Можна вступати і як на денну форму навчання, але тільки питання виникає, чи фізично людина зможе навчатися на двох денних формах навчання. Але тільки одна бюджетна пропозиція може бути. Зазвичай студент може, коли закінчує перший курс, він може піти на перехресний вступ, на іншу спеціальність, і разом з цим він здобуде вже дві спеціальності. Після проведення співбесід та вступних іспитів на сайті кожного університету будуть оприлюднені рейтингові списки. Для пільгових категорій не пізніше 20 липня, для претендентів на державне замовлення – 28 липня. Для осіб, які вступають на контракт, не раніше 10 серпня. А ось для магістрів рейтинг стане доступний 2 серпня. Ті, які будуть поступати на базі повної загальної середньої освіти, їм приходить повідомлення в їхній особистий електронний кабінет, і вони будуть бачити, чи вони рекомендовані на бюджет, чи вони рекомендовані на контракт. Після того, як вони цю інформацію бачать, вони повинні виконати вимоги до зарахування. Це тобто принести в навчальний заклад оригінали документів про здобуття повної загальної середньої освіти. Щорічно в країні формується рейтинг найбільш затребуваних спеціальностей. Серед них і IT-сфера, гуманітарні та технічні напрямки. У вищих навчальних закладах Житомира вони також представлені. Не виключенням вони є і у нас в університеті. Це менеджмент, це психологія, це філологія романо-германська, мова перша англійська. Агрономічні, технологія виробництва переробки продукції тваринництва, ветеринарна медицина, геодезія та землеустрій, ну і ряд інших економічних спеціальностей – це облік оподаткування, фінанси, банківська справа та страхування,
менеджмент. В цьому році також ми відкрили дві освітні нові програми на СІЕ. Це є філологія, це є переклад і психологія. Ми є єдиним університетом, який проводить підготовку за гірничими спеціальностями. Крім того, надзвичайно цікавим є той факт, що за окремими спеціальностями ми є лідерами в Україні по кількості подачі заяв. Ми, наприклад, за спеціальність гірництва є другі в Україні. Ми випереджаємо Київський політехнічний інститут. В цьому році ми будемо набирати студентів на спеціальність будівництва. Це та спеціальність, яка на сьогодні в Житомирській області не представлена в жодному університеті. На сайті МОН є розділ «Вступ 2021» – відеороз'яснення для вступників та їхніх батьків. Там уся інформація про основні етапи цьогорічної вступної кампанії, подання заяв через електронну систему, прохідні бали, коригувальні коефіцієнти, черговість розгляду поданих особою заяв тощо. Катерина Волкова, Юлія Заткевич, Віталій Воловоденко, телеканал СК1. «Укрзалізниця» призначила додаткові рейси поїзда номер 131, 132 Житомир-Одеса, зважаючи на велику популярність цього маршруту. Так, додаткові рейси заплановані на 18, 22, 26 та 30 липня, а також на 2, 6, 10, 14, 18, 22, 26 та 30 серпня. З Житомира поїзд відправлятиметься о 23:15 і прибуватиме до моря рівно о 9:29. Зворотно з Одеси він вирушатиме о 12:27 і прибуває до Житомира о 22:10. Чергова п'ята сесія Житомирської обласної ради 8-го скликання відбудеться 29 липня. Розпорядження про скликання сесії голова обласної ради Володимир Федоренко підписав сьогодні. Початок засідання запланований на 10-ту годину. На розгляд обласної ради буде винесено питання комунальної власності і різне. Нагадаю, що попередня сесія обласної ради проходила 27 травня. Засідання у порядку денному, якого було 122 питання, через карантинні обмеження відбулося у режимі обмеженого доступу, а на Майдані Корольова мітингували люди. 481 випадок COVID-19 виявили в Україні за минулу добу. Також 750 пацієнтів одужали, а 36 померли від ускладнень. Про це повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. Найбільше нових випадків було зафіксовано у Києві, Донецькій, Одеській, Луганській та Харківській областях. На Житомирщині за добу коронавірус зареєстрували у 3 жителів області. 3361 щеплення зробили у Житомирській області минулої доби. Із них вперше вакцину вкололи понад 2,5 тисячам людей, що майже на 800 осіб пройшли ревакцинацію. Минулої доби більшість отримали вакцини Pfizer. Про це повідомляє Міністерство охорони здоров'я. Загалом в Україні минулої доби було вакциновано 83 тисячі осіб. Від початку вакцинальної кампанії вакцину отримали понад 2 300 000 людей. У місті Малин Житомирської області перейменували кілька вулиць та провулків. Зокрема, вулиця, що носила ім'я Валентини Терешкової, отримала назву на честь українського космонавта Леоніда Каденюка. Як повідомляє сайт Малинської міської ради, відповідне рішення було прийнято на 10-й сесії міської ради. Зазначимо, що восени 19-го року на сайті Малинської міської ради був оприлюднений список назв вулиць та провулків, які пропонували перейменувати. Мешканців міста запрошували до обговорення. Серед 36 топонімів було і, зокрема, вулиця Терешкової, яку пропонували перейменувати на вулицю космонавта Каденюка. Зазначимо, що Валентина Терешкова – російська політична діячка, льотчиця-космонавтка СРСР, перша у світі жінка-космонавт. Як відомо, Терешкова голосувала за анексію Криму, підтримала війну проти України. А ось Леонід Каденюк – український льотчик-випробувач, космонавт, генерал-майор авіації, перший та єдиний астронавт Незалежної України, почесний доктор Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Помер Леонід Каденюк 31 січня 18-го року у віці 67 років. Днями фінішували чемпіонат Житомирщини із футболу Ю-12 та ДЮФП області серед команд першої ліги Ю-14. Про це поінформував сайт Житомирської обласної асоціації футболу. За результатами протистоянь у категорії Ю-12 перемогу святкували гравці команди «Скористення МАУ». У першій лізі, за підсумками проведених поєдинків фінальної частини, золото турніру також у коростенського клубу «МАЛ-ДЮ США».
Вільяреал на своєму офіційному сайті оголосив, що зіграє спаринг проти київського «Динамо» в Австрії. Матч відбудеться 26 липня. Відзначимо, що кияни раніше продовжили свій збір через перенесення матчу за Суперкубок України і перенесення зустрічі у першому турі, який відбудеться 24-25 липня. Нагадаю, Вільяреал є чинним володарем Кубка Ліги Європи, обігравши у травні нинішнього року у фіналі Манчестер Юнайтед. У чемпіонаті Іспанії команда Емері посіла 7 місце. Динамо у минулому сезоні під керівництвом Мірчі Луческо виграло чемпіонат, Кубок та Суперкубок України, а також дійшло до 1/8 фіналу Ліги Європи. На цьому випуск завершено. Я бажаю вам здоров'я і сили і лише гарних новин разом із телеканалом СК1. До зустрічі!